Запекле протистояння. Івано-Франківський ураган зустріне вдома львівську енергію. Цими вихідними місцеві болівальники зможуть вкотре спостерігати західноукраїнське енергетичне дербі між двома принциповими суперниками. Вже більше 4 років ураганівці не можуть вибороти у львів'ян таку омріяну перемогу. В тренерському штабі урагану з максимальною серйозністю поставились до недільного матчу. Енергія на даний момент – це діючий чемпіон України. Жереб непростий. Щоб обіграти чи пройти енергію, має бути, всі футболісти мають підійти в ідеальній формі. У нас стоїть завдання. Конкретно керівництво дало завдання виграти кубок. Так що ще в нас 2 дні лишилося зараз. Багато працюємо над тактичними заняттями. Ще жодного разу протягом останніх 4 років урагану не вдавалось пройти енергію. Львів'яни постійно перекривали шлях до омріяного трофею. Цього ж року принципові суперники зустрілись в 1/8 Кубку України з футзалу. Ситуація у франківській команді наразі складна. Скіцько розповідає, тільки через 3 тижні у бойовий стрій повернуться всі ключові гравці. Тому поки вся надія покладається на плечі молодих. З енергією готуємося цілий тиждень. Все на, як сказати, ну, на найвищому рівні. От відповідальність велика. Навіть у нас є шанс молодих проявити себе якраз в таких важливих матчах. Я думаю, проявляється десь чуть досвіду, чуть мандраж, але вже з іграми він перейшов. Дякую ще тренеру, що він довірив мені, скільки ігор я відіграв. Тим не менш, цього року фаворити пари «Ураган-Енергія» визначаться за підсумками 2 зустрічей. Матч-відповідь запланований на 11 лютого вже в гостях у львів'ян. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.